Всім привіт! Сьогодні ми готуємо закуску на зиму або салатик. Для цього нам потрібно 400 грам моркви. Ми її чистимо та натираємо, як на корейську моркву. Перекладаємо в глибоку миску. Далі миємо кабачки. Для цього нам потрібно 500 грам. Нарізаємо повздовж, а потім соломкою. Також з рецептом нам потрібно 500 грам огірків. Також їх миємо і нарізаємо соломкою. Далі чистимо 300 грам цибулі та нарізаємо півколечками. Також за рецептом нам потрібно 250 грам болгарського перцю. Теж нарізаємо соломкою та відправляємо в миску. Також додаємо 4 столових ложки цукру, 1 столову ложку солі, 1 столову ложку приправи до корейської моркви, також додаємо чорний перець, приблизно 1 чайну ложку. Далі додаємо 100 грам олії та 80 грам оцту. Далі беремо рукавичку і добре все вимішуємо та залишаємо наші інгредієнти на 1-2 години, щоб всі інгредієнти гарно впустили сік. Час від часу перемішуємо. В кінці нарізаємо зелень, 20 грам кропу і 20 грам петрушки та знову все добре перемішуємо. Далі викладаємо по баночках, добре втрамбовуємо. Та сік, який залишився з наших овочів, виливаємо в баночки. Беремо каструлю, викладаємо туди рушник та заливаємо холодною водою. І від закипання водички стерилізуємо 15 хвилин. Далі закатуємо банки, кладемо в тепле місце і чекаємо зими. Всім смачного!